Доброго дня своїм глядачам зичить телеканал «Є1Бас». В студії Карина Луніна, і я розповім вам про події регіону станом на 17 годину. Сьогодні на брифінгу міністр оборони Андрій Загороднюк розказав, що початок розведення сил та засобів поблизу Богданівки та окупованого Петрівського відбудеться не раніше 6 листопада. За словами міністра, обстріли там фіксували позавчора. У Золотому, що на Луганщині, територію поблизу зони розведення контролюють поліцейські, розказав міністр оборони. Зараз, скажімо так, вже практично вони завершені, і повністю територія знаходиться під контролем Міністерства внутрішніх справ. Міністерство внутрішніх справ нам постійно дає звіти, яким чином це відбувається. Це абсолютно безпечна територія, вони це гарантують. Військовослужбовці зі Львову запрошують жителів Луганщини на службу за контрактом до 80-ї окремої десантно-штурмової бригади. Військові Збройних сил України упродовж місяця спілкувалися з жителями області та розповідали про службу. Одну з таких зустрічей організували в лекційній залі Східноукраїнського національного університету імені Даля. Подекуди спілкувались просто неба, каже командир десантно-штурмового взводу Євгеній Дорошенко. Спілкування з студентами, спілкування з дітьми зі школи, от, про те, щоб прививати до них патріотизм, любов до України, покажемо, розкажемо про себе, про нашу бригаду. Хотіли б почути від них, що їх цікавить, от, що ми можемо їм допомогти. Десантно-штурмова бригада – це бригада, яка виконує завдання, ті, які не може виконати будь-хто інший. Чи бачите ви тих помічників, що було до 14-го року? Чи не виходить вам сучасні зброї, сучасні українські розробки? Я в цю бригаду прийшов солдатом, і я бачив, яка була бригада. На жаль, були певні нюанси на 13-й рік. Коли розпочалася війна, ви знаєте, всі люди, волонтери допомагали, держава включила. Все фактично, все, що потрібно було, ми всім були забезпечені. Сполучені Штати Америки подарували, давайте так це називаємо, подарували максимально броньовані хамери. Євгеній Дорошенко каже, для військовослужбовців 80-ї бригади побудували гуртожиток. Також, за його словами, за підписання першого контракту виплачують додаткові гроші, а це 10-12 тисяч гривень. Якщо він не бажає жити в гуртожитку, він може отримати за піднайом житла. Ми пропонуємо солдатські, сержантські посади, пропонуємо офіцерські посади в нашій бригаді, в залежності від освіти. Якщо людина не служила, то ми направимо на навчання його в один із навчальних центрів. З Луганської області відправка була в цьому місці порядка 100 людей. От в нашу бригаду поїхала та сума, яка нас влаштувала. Ситуація в тому, що ми проводимо додатковий відбір, у нас критерії для представників дещо вищі, як за станом здоров'я, так за морально-психологічним станом, за фізичною витривалістю. До пологового будинку Краматорська військові передали гуманітарну допомогу. Привезли меблі, засоби гігієни та медичне приладдя на суму понад 255 тисяч гривень. Побували на передачі і наші кореспонденти. У пологовому будинку Краматорська, за словами керівництва медзакладу, у середньому перебуває до 150 пацієнток із різних міст Донецької області. Серед них і Марина. Сюди приїхала із сусіднього Слов'янська. У нас роддом закритий на ремонт на півтора місяця до Нового року. Поки доїдеш, сюди дороги немає. Ми поки доїхали, так одразу стрясло, що кошмар. І от зараз їхати, а то ще 37,5 у мене. Їхати на 39-й неділі. Сьогодні сюди військові привезли гуманітарну допомогу. Із машини розвантажують меблі, ортопедичні матраци, засоби гігієни, одяг для персоналу та медичні інструменти. Все, в чому ми нуждаємося, і дуже ця допомога для нас дуже потрібна в даний момент. Допустимо, кровати ми отримали, це функціональні кровати, вони пійдуть, ці функціональні кровати, в відділення
отделение акушерской реанимации. Вот, это там у нас это отделение, вновь созданное отделение, которое надо обеспечивать все. Гуманітарну допомогу вартістю понад 255 тисяч гривень для пологового будинку шукали військові. Таку сюди, за словами координатора проєкту «Допомога Схід» Бориса Кутового, привозять вже втретє. Як ми працюємо? Попередньо вивчаються потреби медичного закладу. Потім заявка надається до Франції. Волонтери у Франції, Діана Дольс, під керівництвом Діани Дольс, підбирають саме ту гуманітарну допомогу, що потрібна. Потім наші українські перевізники перевозять це з Франції на Донбас. Зауважу, що Краматорський пологовий будинок приймає не тільки мешканців міста Краматорська. Тут народжують матері з Авдіївки, з Мар'їнки, з інших населених пунктів прифронтової зони. Саме тому військові і допомагають. Користуватися отриманими речами персонал та пацієнти зможуть через кілька днів після реєстрації та розподілу. Юлія Синельченко, Артем Степанов. Новини на Суспільному. Відсьогодні на водоймах України заборонено ловити рибу на зимувальних ямах. Для неї починається період зимівлі. Про це розповів начальник відділу іхтіології Держагентства рибного господарства Станіслав Малий. З переліком місць зимівлі риби можна ознайомитися на сайті Донецького рибоохоронного патруля. По посилці завантажуйте ось усі карти, які розташовані на території підконтрольної управління. У селищі Багородична вище і нижче моста розташовано дві зимувальні ями. Акваторія Сіверського Одинця від моста села Багородична верх за течією, площа зимувальної ями 1,2 гектара. І друга нижче вниз за течією, нижче від моста 3,6 гектара. На Донеччині понад 2000 мілких річок, 63 озера, 129 водосховищ. Точну кількість зимувальних ям на них іхтіолог не називає. За словами Станіслава Малого, поза межами зимувальних ям ловити рибу можна. Любительський лов риби дозволяється зимовими вудками з блишнею, з гачком не більше номер 10, мармишкою, наживкою і живцевою снастю. Значить, загальна кількість гачків на водоймах загального користування дозволяється не більше 5 гачків на одну особу. А де впроваджено платне рибальство, то не більше 10 гачків. Штраф складає від 34 до 170 гривень. Ну, крім штрафу за незаконний вилов, нараховуються збитки ще за кожну виловлену рибину. Так, наприклад, за одну особину судака – це 510 гривень, сома – 425 гривень, щуки – 340 гривень, сазана – 306 гривень. Заборона на рибальство на зимувальних ямах триватиме до квітня наступного року. Екологічну стежку «Казковий ліс» сьогодні відкрили в регіональному ландшафтному парку «Клебан-Бик». Її працівники парку облаштовували власноруч 3 місяці. Тут побудували годівниці для птахів та тварин, які живуть на території Клебан-Бика. Стежкою пройшлася і Анастасія Славкова. Сьогодні у нас така святкова подія. Ми облаштували нову екологічну стежку, назвали її «Казковий ліс». Сподіваємося, що всі, хто пройдуть нею, будуть приємно вражені. Інформаційні стенди, годівниці для диких тварин та птиць – все це працівники парку облаштували власноруч. Пташок співробітники парку годують насінням. У нас тут із зимуючих птахів – це горобцеві, сойки, сороки, фазани. Накрили спеціально, щоб воно не замітало снігом, тобто для того, щоб підкармлювати пташок. Вздовж екологічної стежки на найстаріших деревах висять таблички. Тут написано, скільки дерево років та його висота. Були визначені найбільш продуктивні дерева, за якими ми будемо кожен рік спостерігати. Тобто ця ділянка була посаджена в 1955 році. Вік дерев 64 роки. Значить, структура тут посаджена десь 80% ясень звичайний, 10% є дуб звичайний, 10% акація біла. Приводити, допустимо,
шкалярів, замірювати будемо, навчати, як заміряти товщину дерев, висоту дерев, визначити вік дерев. Такі колоски пшениці приготували на зиму, аби годувати диких тварин. Коли буде сніговий покрив, земля закрита і доступу до їжі не буде, ми будемо підвішувати їх трошки вище снігу, прив'язувати до дерев або до кілочків, щоб звірі могли їх доставати і кормити з ними. Ця годівниця для диких кабанів. Вони їдять кукурудзу, гарбузи тощо. Для косуль працівники парку на зиму поклали сіль. Цю стежку, каже начальниця відділу рекреації та екологічної освіти регіонального ландшафтного парку Клебанбик Тетяна Керносенко, облаштовували 3 місяці. 3 місяці ми дуже конкретно займалися цією ділянкою, облаштовували, подавали ідеї, втілювали їх в життя. Коштів, скажімо так, ми багато не витратили, тому що робили все це своїми силами. Протяжність екологічної стежки «Казковий ліс» – 2 кілометри. Анастасія Славкова, Андрій Резніков. Новини на Суспільному. Обереги для військових, ляльки-мотанки виготовляє майстриня з Кропивницького Людмила Дмитренко. Каже, скільки передала їх бійцям з 2014 року, не рахувала. Ляльок робить з клаптиків тканини. Їх приносять жінці рідні та знайомі. Деталі у сюжеті моїх колег. Це кропивничанка Людмила Дмитренко. Показує, які обереги робить для бійців. Я їх називаю натхнення, задоволення, а більше любов. Не кохання, а любов. І теплота, яка вкладається в ці роботи і передається з цими роботами далі. Розповідає, допомагає бійцям з 2014 року. Передавалися речі, передавалися якісь харчі на фронт. Я в цьому всьому приймала участь. Передавала чесник, я дуже багато його виростила, мені сказали, як його пофасувати. Горіхи, це, як то кажуть, Божий дар, я нічого не приложила. А тоді щось захотілося такого теплого передати. Кожна лялька-мотанка має свій зміст, каже майстриня. Вона дуже, як то, не прикрашена, не яскрава, але руки розвернуті доверху. Це вона якби благає, цей оберіг благає того, хто тримає цю мотаночку, або її має при собі благодаті, і щоб вона захистила. Отакі ручки повернути наверх. Цю вже мотанку я робила, коли вже почались бойові дії, коли вже хотілося підкреслити, що ми українці, і в усьому вкладати цей знак, знак нашої батьківщини. Наші предки так вірували і не малювали обличчя ляльок, мотанок, оберігів. Тому що мотинки є просто ляльки, для, щоб діти бавились. Для того, щоб через обличчя, через очі не війшли зли сили. На ляльці нічого голкою не роблять. Мотають. На декотрих мотанках є хрест на грудях. Хрест оберіговий. Ну, просто виходячи з того, ось, наприклад, на цій мотанці. Ось є хрест оберіговий. Каже, кожному бійцю важливо мати такий оберіг. Військові для мене хлопці, воїни і діти. А хлопці, вони ніколи, навіть виростаючи, не відриваються духовно від матерів. Вони перекладають свою любов до коханих, до дочок, якщо є, і так далі. І такий зв'язок духовний в них постійно є. І вони на фронті, спілкуючись і в таких дуже екстремальних умовах, і навіть гинучи, вони завжди згадують кого? Маму чи жінку. Говорить, свої обереги бійцям передає сама або віддає волонтерам, які їдуть на передову. Я не знаю, куди вони були відправлені. Я тільки знаю напрямок на фронт хлопцям. І кому саме вони потрапили, я також мені невідома. Хоча б хотілося б знати їхні відчуття, коли вони їх отримали. Нині Людмила Дмитренко виготовляє для бійців ось таких ангелів. Антоніна Крейтор, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.
На цьому у мене все. Більше інформації дивіться на нашій сторінці у Фейсбук та на сайті телеканалу. Зворотній зв'язок з редакцією за номером, що бачите на екрані. Дивіться наступний випуск новин о 19:00. Ми ж з вами побачимось у суботньому випуску завтра. Бажаю вдалого вечора п'ятниці та гарного настрою.